Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. У коментах мені написали: «Пенс, а можна поменше сарказму, а то іноді здається, що ти все це підтримуєш». Рілі? Хтось може припуститись думки, що Пенс підтримує Фьодорова, Зеленського, Коломойського, морок, який вони наводять, і диктатуру, яку вони впевнено будують на наших із вами життях. Ось днями сталася історія. До айтішника прийшли маски-шоу. Він посмів висловлюватися в цих ваших інтернетиках про факапи влади в негативному ключі, м'яко так скажімо. Негідник, бубочку не любить. Бачили таке? Близько 6 годин вони ломилися до нього в гості, він їх не пускав, викликав адвокатів і вів онлайн-трансляцію того, що відбувається, незважаючи на те, що йому вирубили світло. Коли хлопець почав записувати і викладати відео про цих гостей, до товаришів майорів прийшло розуміння, що витівка може обернутися не так, як вони собі планували. Бо хлопець не тільки переключився з вимкненої лінії на екофлоу, а й викликав адвокатів, а крім усього іншого поводився вкрай законно і обачно. Поміркувавши мізками, у кого що було, гості дійшли висновку, що якщо наполягати на видаленні викладеного відео, то можна і в контору повернутися, нехай і не солоно хлібавши, але познімавшись у відосах і отримавши рівно нічого більше. Загалом до кінця дня товариші майори заявили, що помилилися адресою і масово залишили приміщення, забравши із собою всі свої погрози і підкидного дурня. Ви розумієте, до чого ведуть усі ці марафони, публічні образи на адресу західних союзників, усі ці футболки на голе пузо та неголеності, усі ці перевірки на дорогах, нові бюджети, усі ці усміхнені нові обличчя, усі ці безгуглі, які сміють відкривати свої отвори для прийому їжі на головкомів, на офіцерів, узагалі на ЗСУ і на волонтерів. Ви настрій людей навколо себе бачили? Та посміхатися вже ніхто не може. Ідеш вулицею, і здається, що ти потрапив у сумне кіно про СССР, де всі завжди поспішають або на роботу, або за гнилими овочами в гастроном. Хтось серйозно може подумати, що Пенс підтримує це все. Ви згадайте підйом, який був у всіх у році десь 17-му. Де він тепер? Як це можна взагалі нормально сприймати, на те, щоб підтримувати? Ось що я підтримую насправді. Минулого тижня, якщо дуже коротко, дідом від вашого імені остаточно відправлено на нуль 7 машин, різних, але всі безкоштовно. Бійці не заплатили за них жодної копійки, детально розповім про це якось окремим роликом, там епічна історія насправді. 15 дизельних обігрівачів відправлено на нуль, по 2 в день. Бійцям безкоштовно, вони куплені за ваші донати. Взагалі, тиждень був скромний успіхами. Тому що дід на місці не сидів, а стирчав у відрядженні, так скажімо. У підсумку довелося змінити номер робочого телефону, Фейсбук відібрав аккаунт, сподіваюся, що тимчасово, і Данилов нагородив нашого діда відзнакою. Усе це ви можете побачити десь тут, серед фотофоном. А про все інше я із сарказмом говорю з 2 причин. По-перше, канал з самого початку створювався, щоб підтримувати своїх. І на каналі майже немає чужих, бо я їх намагаюся випилювати в розділ «Слухачі», і слова мовити тут вони не можуть. Ось для своїх, для того, щоб ніхто не думав, що залишився на самоті, я і віщаю. Мені й самому потрібна підтримка, і коментарі підтримують і мене. Приховувати це не бачу причин. А по-друге, ні серйозно, ні просто, ні складно говорити про те, що відбувається, вже немає ніяких сил. Куди не ткни – прильоти, відльоти, зависання, може виникнути відчуття, що все давно пропало і сенсу боротися далі немає ніякого. Ці новомодні воздушки по 6 годин ще тільки починаються. Росіяни додумалися нарешті, що поки миг висить у повітрі, у нас все закрито і ніхто нікуди не їде. І це дасть нам такого стусана під зад, що магазинам, які звикли працювати з обіду і до 5-ї, а то ще дітей зі школи забирати і вечірнього пивця не вернути, доведеться просто закриватися і розпродавати товарні запаси за цінами трохи нижчими, ніж закупівля на Алі. Але повірте людині, яка буває на нулі, частіше, ніж бо не втік. Такі настрої, як на мирняку, на нулі не проходять. Там ніхто не ниє, не стогне і не плаче. Там хлопці сприймають те, що відбувається, як роботу. Треба просто косити, поки вони пруть. І вірити потрібно в побратима, який праворуч, і в побратима, який ліворуч. Усі стогони у фейсбуках про те, як сонечки плачуть або страждають, покликані розжалобити, вибити сльозу ніяк інакше.
На реальність того, що відбувається, такі розповіді майже ніколи не впливають, бо крім бажання сісти поруч і поплакати, жодних інших бажань не викликають. Я розповім вам історію, куди з банки Моно серед білого дня поділося 9 тисяч гривень, щоб ви розуміли настрій взагалі. Приходить повідомлення від ландшафтних дизайнерів. Ми тут встряли, набери як зможеш. Я прошу звернути увагу на те, що в мене вже на цьому етапі ніхто нічого не вимагає і вже тут немає соплів від слова взагалі. Просто прохання вийти на зв'язок у повідомленні, навіть не дзвінком. Виходжу на зв'язок, з'ясовується. Їхали, ще не доїхали, а вже приїхали. Здохла коробка. Відпихали машину кудись до цивілізації, відписались мені. І питання просте. Ні коробки нової, ні грошей на неї у них, ясна річ, немає. Щось наколядували за своїми картками, але на те, щоб поїхати далі, все одно не вистачає. Питання просте, як двері. Можеш допомогти матеріально з надією, що потім ми тобі їх повернемо. Скільки треба? Взагалі 15. Лізу в банку, благо ви регулярно туди шлете донати, за що я ще років 50 після перемоги нашої точно буду кожному з вас кланятися в ноги. Знаходжу там 9300. Вистачить 9 тисяч? Спробуємо обійтися, своїх додамо, ще в когось виклянчимо. Підсумок історії такий. Через добу хлопці поїхали далі, посміхаються і машуть, вони в шапках, поїли і гуляють недалеко від будинку. Все, як мама любить. Мало того, вони пообіцяли гроші повернути, бо якось за паперами подію все одно потрібно буде провести. І хоч цей гемор для них, обіцянку вони дали. Мораль проста. Всім тримати хвіст пістолетом, не сумувати, а за поганого настрою кинути донат тому, кому ви довіряєте і хто точно працює на перемогу, а не на носові хустинки. Так, важко, складно і немає сил. Так, усе люто замахало. Так, безнадія дедалі частіше перебігає дорогу. У гаманці регулярно прогулюється північна лисичка. Їхати нікуди і нема на що, але якщо вже хлопці не скиглять, то нам із вами це тим паче не пристало. Виправити ситуацію ми зможемо тільки, якщо будемо разом впахувати. Не можеш впахувати – допомагай. Не можеш допомагати – шукай можливість і впахуй. І так по колу. Ось таке зараз у нас із вами життя. Вище ніс, хунто. Все буде Україна. Все буде, як ми любимо. Не смійте сумніватися. У цій круговерті донатів і заборон за чим ще найболючіше спостерігати? За тим, як весь Захід повторює помилки України 1,5-річної давності, або майже 2-річної. Згадайте січень 22-го. Нас попереджали, що ВВХ готує вторгнення. Частина населення і так розуміла це, частина чуйкою уловила, але більша частина, на жаль, доходило туго. У середньому по палаті всі шукали привід. Як би переконати себе, що все буде добре? Західні розвідки захлиналися в доповідях. Наша влада звинувачувала майбутніх партнерів у спробі підірвати наш інвестиційний фонд своїми безглуздими заявами. Що було далі, ви знаєте. Так, влада потім наїлася мівіни і перевзулася. Може, мівіна якось чарівним чином впливає на свідомість? Ніхто не проводив досліджень. Здавалося б, Захід у ролі дорослого, ми як діти. Але ні. Так могло бути, якби топ-держави бачили занозу у своєму оці, а не тільки у чужому. Китай змінює мобілізаційну систему, створює банк крові, випиляв до ченців генералів, які насмілилися засумніватися в перспективах Великого Сі проти якогось американського злого бургер-дідуся. Коротше, Китай готується до війни. Буде вона, не буде її, все залежить від чергового дідуся, ось як і з бункерним. Ніхто не вірив, а він сказав «бігом» і всі побігли. Тепер інший дідусь, інший агресор і жертва, і схожі умови, але тепер західні аналітики і політики щосили зображають Україну на початку 22-го, самі себе нахлобучують, усім кажуть, що все чудово і треба просто не вестися на провокації. Демократії проти. У популізм не вдаряться? Ріллі. А якщо і так, мені від цього не легше. Було боляче бачити, як більша частина співгромадян бамкнулася на відмінненько. За вишукуваною вздовж кордону армії ворога відпустки планували, відмахуючись від серйозних тем. Нас же попереджали? Усі попереджали, крім своїх. Тепер боляче бачити, як відмахуються ті, хто нас тоді попереджав. Як вам поворотик? Ви взагалі на це увагу звертали, на цей факт?
І назустріч летять ті самі аргументи. Ой, це шантаж, та невигідна бійка китайському дідові. У зв'язку з цим мене цікавить лише одне питання. Коли вже? Ну, щоб хоч якось свої справи планувати. Так-то я нікуди з України не поспішаю, та й до вторгнення не поспішав. Але давайте вже якось прояснимо, коли? Хто перший і на кого лізе? Ау, стратегії експерти. Ми поплатилися за свою недалекоглядність. Так, я розумію, що на каналі не Баобаби, які після обсеру з прогнозами пірнули в суцільну Байрактарщину. Так, тут збирається публіка розумніша за інших, тільки є одне правило – хороше і погане одночасно. У разі революції все вирішує пасіонарна меншість. У всіх інших випадках – більшість. Тобто колективний учитель із кварталу, якому подавай бипла по Москві під вечерю на ютубчику, але ніяких редів, РДК, ОБНР. І потрібно розуміти, що дурнів завжди більше. Як бачите, не тільки в Україні, а й на Заході теж. Ба більше. Там вони сидять у таких самих високих кабінетах, що й у нас. Просто їхні інститути міцніші за нинішній сюрреалізм. І ось до чого ми маємо тягнутися. Потім, уже після Третьої світової, звісно. Є в нас традиція. Раз на кілька років кричати, що черговий диктатор ні на кого не нападе. Цей світ заслужив перезавантаження. Але це не точно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.